Привіт усім! В ефірі ваша улюблена програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Яна Герасимова, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Візит надзвичайного та повноважного посла Республіки Малайзія в Україні пана Датора Джареза Раджа Заїбша до Киму. День гімназії «Либідь» у Київському міжнародному університеті. Рубрика «Цікаво знати. Святий Миколай». Цей день в історії. 11 грудня до студентів Навчально-наукового інституту міжнародних відносин із лекцією завітав надзвичайний та повноважний посол Республіки Малайзії в Україні пан Раджа Реза Раджа Заїбша. 11 грудня 2019 року студенти Навчально-наукового інституту міжнародних відносин мали унікальну можливість поспілкуватись з надзвичайним та повноважним послом Республіки Малайзія в Україні паном Дато Раджа Реза Раджа Заїбша, який виступив з лекцією «Зовнішньополітична діяльність Малайзії». Президент Київського міжнародного університету професор Хачатур Володимирович Хачатурян спілкувався з гостем щодо співпраці з університетами Малайзії в реалізації спільних освітніх програм, розвитку академічної мобільності та програм подвійних дипломів. Представляючи студентам та викладачам високоповажного гостя, модератор зустрічі проректор з іноземних мов професор Ірина Валентинівна Тіменко надала інформацію щодо його багатого професійного досвіду на ниві дипломатії. У вашому університеті викладається величезна кількість навчальних курсів, а також університет відкритий для іноземних студентів. Незважаючи на те, що Київський міжнародний університет – приватний навчальний заклад, все ж таки стандарти освіти тут найвищого рівня і може конкурувати з європейськими університетами. Я впевнений, що все більше і більше кількість студентів обиратиме Київський міжнародний університет. Студентам можу порадити концентруватися не тільки на тому, що вони вивчають безпосередньо, а бути усебічно розвиненими. Саме ці якості допоможуть вам знайти гарну роботу. Лекція викликала велику зацікавленість студентів. Гість у своєму виступі проаналізував стан зовнішньополітичної діяльності Малайзії з 1956 року до нині. Наприкінці зустрічі студенти традиційно подякували пану послу за цікаву та інформативну лекцію, вручили сувеніри, зробили спільні фото та провели екскурсію до судової аудиторії, обладнаної на зразок залів судових засідань Європи та Америки. 13 грудня до Київського міжнародного університету завітали учні гімназії номер 34 «Либідь». У житті кожної людини не так же багато ситуацій, коли доводиться здійснювати вибір, який впливає на подальшу долю. Один з них молодим людям доводиться робити ще у школі. Це вибір майбутньої професії. Як уникнути помилок і розчарувань? Універсальних способів немає, але є рекомендації. Хочеш вибрати ту професію, яка краще всього підходить саме для тебе? Намагайся ознайомитися з максимальною їх кількістю. Важко зробити вибір, якщо не знаєш з чого. Саме виходячи із цих рекомендацій, 47 старшокласників гімназії номер 34 «Либідь» імені Максименка 13 грудня 2019 року відвідали Київський міжнародний університет в межах програми «Школа КМУ. Партнери в освіті» з метою свідомого майбутнього професійного вибору. Програма «Дня гімназії номер 34» розпочалася для майбутніх абітурієнтів вітанням проректора з доуніверситетської підготовки професора Рудаківської Світлани Вікторівни. Ну а далі доцент Чучковська Ольга Миколаївна провела дуже пізнавальну інформативну екскурсію музеєм КМУ, університетською клінікою, судовою аудиторією та конференц-холом. В актовій залі майбутні абітурієнти переглянули відеопрезентацію. Отримали інформацію щодо 25 спеціальностей, за якими університет веде підготовку фахівців,
та гучними оплесками зустріли музично-хореографічну композицію студентів перших-других курсів спеціальності «Сценічне мистецтво» Навчально-наукового інституту театрального мистецтва. Шановні абітурієнти, запрошуємо вас до нашої кимушної родини. Наші журналісти продовжують збирати для вас цікавинки звідусіль. І сьогодні вони готові розповісти вам про Святого Миколая. Дивимось! День Святого Миколая – одне з найрадісніших і найочікуваніших свят року. Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. У ніч на 19 грудня, в день його пам'яті, він розносить подарунки дітям, вітає із зимою та благословляє на добрі справи. Микола жив у місті Патара у Малій Азії. Народився він в 280 році в родині багатих і благочестивих батьків Феофана і Нонни. Батько Миколи був єпископом патарським. Юнак зростав в любові і добрі, але його глибоко засмучувала навколишня бідність і убогість городян. Він як міг допомагав бідним сім'ям та дітям-сиротам. Щоб не принижувати людей милостиною, він ночами розносив їжу, одяг, ласощі і клав на порозі бідних будинків. Згодом люди дізналися про благодійника і вже відкрито йшли до нього зі своїми бідами та проблемами. Ще в юному віці він став батьком для сиріт, милостовим подавцем для бідних, в біді помічником, а в горі утішником. Микола залишив світське життя і віддався службі Господу. Продав після смерті батьків все добро, гроші роздав убогим і жебракам, а сам відправився паломником в Палестину. Повернувшись, став священником в місті Міри, а згодом – єпископом. Цей тиждень, як завжди, був багатий на гучні історичні події. Ми підготували для вас найцікавіші. Точна дата народження Бетховена – перша із численних загадок його біографії. Точно відомий лише день його хрестин – 17 грудня 1770 року. Дитиною він вчився грати на фортепіано, органі і скрипці. У 7 років дав перший концерт. У 12 років Бетховен почав писати свої перші твори. Бетховен почав глухнути у віці 27 років. Хвороба розвивалася протягом 2 десятиліть і до 48 років повністю позбавила композитора слуху. Новітні дослідження доводять, що причиною стало захворювання на висипний тиф, поширеною за часів Бетховена інфекцією, яку часто переносять щури. Однак, володіючи абсолютним внутрішнім слухом, Бетховен міг складати музику і будучи глухим. До останніх років життя він не залишав відчайдушних і, на жаль, безрезультатних спроб відновити слух. Бетховен – останній з титанів віденської класики. У цілому він залишив нащадкам понад 240 творів, серед них 9 завершених симфоній, 5 фортепіаних концертів і 18 струнних квартетів. Він, по суті, заново винайшов жанр симфонії. Зокрема, вперше використавши у 9-й симфонії хор, чого до нього ніхто не робив. 9-та симфонія Бетховена або «Ода до радості», прем'єра якої відбулася 7 травня 1824 року в Відні, супроводжувалася шквалом овацій, які через повну втрату слуху композитор не міг почути. Донині залишається неперевершеним твором в історії музики. Сьогодні цей твір є гімном Європейського Союзу. Грудня 1903 року біля містечка Кітті-Хок Орвіл Райт здійснив перший у світі політ на літаку пащому за повітря, сконструйованому ним разом із своїм братом Вілбером. Біплан Флайер-1 був обладнаний бензиновим двигуном внутрішнього згорання і протримався у повітрі 12 секунд, подолавши відстань 37 метрів.
Цього ж дня було проведено ще 3 тести. І під час останнього Вілбер зумів пролетіти за 59 секунд 262 метри. Сьогодні перший літак братів Райт зберігається в Національному музеї авіації і космонавтики у Вашингтоні. «21 грудня 1958 року, через 3 місяці після прийняття нової Конституції, герой Другої світової війни, дворазовий глава уряду Шарль де Голь, обраний 18-м президентом Франції. Проведені за його ініціативи реформи заклали основи нового політичного устрою країни, відомого як П'ята Республіка, що діє у Франції й по сьогодні». Однак вкрай невдала соціально-економічна політика де Голля і мілітаризація Франції призвели до чергової економічної кризи, яка у травні 1968 року проявилася багатомільйонними студентськими і робітничими демонстраціями, що практично паралізували країну. Звернувшись до нації, яка перебуває на межі громадянської війни, де Голль зажадав розширення власних повноважень, розпустив національні збори і після перемоги своїх прихильників на позачергових виборах ініціював проведення нового конституційного референдуму. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані, або телефонуйте 594-03-04, код Києва 044, адреса університету, місто Київ, вулиця Львівська, 49. До наступних зустрічей в ефірі!